Взимку ми носимо закрите взуття, як у приміщенні, так і на вулиці, і довгий час можемо його не знімати. Чи буде це впливати на розвиток грибкових інфекцій, запитаємо у подологині, це Ольга Пашина. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І справді важкий такий період зимовий, він довгий, і наші ніжки весь час закриті. Більшу частину часу. Тому, можливо, пітніють, можливо, можуть розвиватися різні інфекції. От як це впливає? Як взимку взагалі доглядати за ногами, щоб все було добре? Дійсно, Юля, ви праві. Ми дуже багато, великий проміжок часу знаходимося у закритому взутті. І проблема, що стосується саме грибкових захворювань, буде виникати лише, якщо є окремі умови, будемо так казати. Наприклад, якщо людина сама по собі схильна до підвищеного потовиділення, саме до гіпергідрозу, то, звичайно, чим більше вона буде знаходитись у взутті закритому, тим більше це буде провокувати появу такого захворювання, а особливо, якщо вона буде не притримуватись особливої гігієни та бувати дуже часто у місцях загального користування. Наприклад, басейни, тренажерні зали, саме босоніж. Угу. Але ж люди часто ходять в басейні і тренажерні зали, особливо взимку, тому що на вулиці немає можливості займатися. І там можуть бути, звичайно ж, інші засоби, якими ми можемо скористатися, що я маю на увазі? Це може бути коврик, наприклад, килимок якийсь, так, чи це можуть бути капці, але все ж, ми якийсь час можемо десь доторкнутися, наприклад, до ураженої, ну, скажімо так, припустимо, ураженого місця, так? Як це може вплинути на захворюваність, на грибку? В першу чергу у нас у кожної людини є свій імунітет, і місцевий імунітет, і загальний. І, звичайно, якщо у людини взагалі є проблеми, наприклад, цукровий діабет або якісь нервові захворювання є, це дуже сильно впливає на здатність організму протистояти таким захворюванням. Знову ж таки, якщо вона не притримується гігієни, наприклад, після місць загального користування ми обов'язково повинні мити ноги. І це звучить досить банально, але це правда. Не всі люди знають і миють ноги щодня з милом, витирають їх рушником. Це дуже просто, дуже легко, але це обов'язково потрібно. І це в першу чергу. І друге, що хочу сказати, це я би дуже радила мати у себе там в сумочці, в рюкзачку якийсь, наприклад, спрей або крем, який буде або з антисептичною дією, або буде з фунгіцидною дією. Тобто ми будемо допомагати нашим нігтям і шкірі на стопі протистояти грибковій інфекції, коли ми з нею зустрінемось. Але ж чи може потім ось такий спрей знищувати флору, природну флору, яка вже сформувалася на ногах чи на руках, тому що ми теж будемо торкатися, і особливо люди, які схильні, наприклад, до атопії, так, до тих проявів, які вже є в організмі, і, можливо, цій людині і не варто було б скористатися саме такими засобами. Ну, дивіться, тут хочу сказати одразу, що занадто то нездраво, і, звичайно, усі препарати антисептики або препарати, які будуть профілактикою протигрибковою, вони усі трішечки підсушують шкіру. Дійсно, так є. І якщо ми будемо це однократно використовувати після відвідування залу, то в такому випадку нічого страшного не буде. Якщо ж людина, наприклад, звернеться за допомогою до лікаря-дерматолога або до спеціаліста-подолога, який допоможе підібрати правильний засіб, то проблем в такому випадку не буде, це абсолютно точно. Про грибок є дуже багато міфів. І люди, які не знають, що це насправді, думають, що це взагалі щось таке страшне. Особливо це люди, які схильні до зайвих переживань, до хвилювань. Так от, розкажіть, будь ласка, що таке грибок, як він розповсюджується, і які умови для нього сприйнятні? Щодо умов, хочу сказати, це, звичайно, волога середа, вологе середовище, де волого, мало повітря і де дуже тепло. Ось це є ідеальні умови для того, щоб грибок розвивався насправді. І не варто думати, що якщо ми там доторкнемось просто рукою або ногою, там, де буде уражена ділянка,
то ми одразу захворіємо. Ні, такого не буде. Для цього повинні бути сприятливі умови. Наприклад, якщо ми говоримо про грибок саме нігтів, то ніготь, який здоровий, прозорий, блискучий, немає порожнини, немає травми ніякої, оніходистрофії, то там буде просто неможливо приєднатися грибковій інфекції, тому що вона там просто не зможе жити. Для неї це дуже, дуже несприйнятливе середовище, отак вам скажу. А якщо, звичайно, є порушення гігієни, є брудні шкарпетки, є синтетичні шкарпетки, несвоєчасно людина миє ноги, то так, дійсно, ми можемо захворіти при постійному контакті з цією інфекцією. А якщо, наприклад, у вас в родині у когось є вже грибок, і ось ми часто тоді чуємо, що ось дитина, так, дитина є маленька дитина, наприклад, у якої ще недостатньо сформований свій власний імунітет. А у тата, наприклад, грибкова інфекція. От як вберегтися, адже діти вони можуть і доторкнутися до місць ураження і можуть взути татові чоботи, наприклад, і все інше. Це знов ж таки сприятливі умови, але за статистикою діти, у яких є ще дитячий період, який пубертатний період ще не почався, тобто з чим я пов'язую це? З появою підвищеного потовиділення, а це вже є гарне середовище для появи грибкового ураження. Тобто доки у дитинки ніжки не пітніють, все буде добре, у неї спрацює свій власний імунітет. А от щодо початку лікування, тут трішечки по-іншому хочу сказати. Якщо, наприклад, до спеціаліста-подолога, до мене, звертається там тато, і він каже, що у мене і у моєї дружини також є такі ознаки грибкові, то ми завжди радимо одночасно починати лікування, щоб вони не ходили ось так по колу, один за одним. Тому що, коли є така інфекція у багатьох членів родини, усім потрібно одночасно лікуватись. Інакше це буде просто нескінчений процес. А часто таке буває? От взагалі, з якими проблемами до вас звертаються і на яких стадіях? Адже ми розуміємо, що грибок має декілька стадій свого розвитку і потрібно вловити момент, потрібно не запустити ситуацію, взагалі розуміти, що це грибок. Дивіться, до нас звертаються люди, знаєте, такі крайнощі, або тільки-тільки все почалось, і дівчинка вже дуже переймається, щось з її нігтями відбувається. І одразу вона прибігла, там маленька діляночка, оце добре, оце дуже швидко можна вирішити, не так дорого. Та скажу так, для усіх, і це буде мати дуже швидку дію і результат. Або навпаки, інша крайність, коли людина приходить, а в неї вже тотальна форма уніхомікозу, дуже велика ділянка уражена. Звичайно, усі засмучуються, тому що це дуже довго, а лікування грибку, якщо ми говоримо про такий тандем, коли працює клієнт-пацієнт, дерматолог і подолог, то найменше лікування займає 6 місяців. Це дуже багато по часу. Чому так? Тому що нігтєві пластини на ногах, вони дуже повільно відростають. На це нам необхідно від 9 до 12 місяців. Це дуже швидко, дуже довго, і пришвидшити ми ніяк не можемо цей процес. А треба, щоб відросли, так? Звичайно, звичайно, тому що та ділянка нігтя, яка вже уражена, вона ніколи вже здоровою не буде. Ми повинні дочекатись, поки нам матрична зона, якщо ми кажемо про анатомію, вона нам дасть нові клітини, нові здорові. Тобто, з одного боку, повинно бути так, щоб була якась лікарська дія на ніготь, далі подолог прибирає уражену ділянку, і організм нам дає чисті, здорові клітини. Ось так відбувається. А це що стосується нігтів. Але ж ще ми повинні розуміти, що і шкіра може бути ураженою. Як вона виглядає? Як людина повинна помітити, що це вже грибок? От на нігтях там ми побачимо, так? Що ми повинні побачити, коли буде ураження шкіри? Та й взагалі, розкажіть, будь ласка, про перші симптоми, про перші прояви, на що нам потрібно звертати увагу? Зі шкірою трішечки все ж вище і краще, тому що шкіра у нас оновлюється кожного місяця буквально, так? Якщо в середній вік ми беремо. То щодо симптомів, ви знаєте, перші такі дзвіночки, вони достатньо такі хитрі, тому що вони виглядають так. Наприклад, є незначне лущення на п'ятах, або якась тріщинка між пальчиками, або просто легкий свербіж.
це вже є такі перші дзвіночки, на що ми повинні звернути увагу. Якщо у нас є шкіра рожева, вона у нас не лущиться, не свербить, вона красиво виглядає, ніяких питань у нас немає, то це нормальна, здорова шкіра. А якщо у нас є хоч якесь одне питання, яке нам не подобається, вже такого не було, ось це вже є привід здавати аналізи. Тому що от ви кажете, що з нігтями все зрозуміло. Ну, зрозуміло може бути щодо зовнішнього вигляду, тому що нігті вони потовщуються, перестають бути прозорими, блискучими, стають жовтими, коричневими і так далі. Це такі зовнішні зміни. Але для того, щоб ми підтвердили або не підтвердили, що там є грибок, ми повинні здавати аналіз і на грибок шкіри, і на грибок нігтів. Так, будь ласка, пригощайтесь чаєм, Оль. Будемо говорити ще і про те, як нам краще пришвидшити процес загоєння. От ви сказали, що досить довгий термін лікування. І є такі препарати, які допомагають нам це зробити. В домашніх умовах, чи можемо ми скористатися якимись домашніми засобами, які допоможуть нам вилікувати цю проблему? Чи це тільки медикаментозно можна зробити? Дивіться, щодо лікування, безмедикаментозно це майже неможливо. А щодо домашнього, що пришвидшує відростання нігтьової пластини? Це гарний кровообіг і гарна температура. Тобто, якщо ми будемо наносити якесь доглядове масло, олійку на ніготь, ми повинні добре зробити масажик в зоні, там, де у нас відростає ніготь, в кореневій зоні, тобто на початку нігтя до нас. Якщо ми будемо масажувати кілька разів на день, це дійсно пришвидшить ділення кліток нігтьової пластини, і дійсно ніготь буде швидше відростати. Спортсмени можуть зараз вам сказати, що ось таке лущення, про яке ви казали, воно зустрічається досить часто, тому що спортсмен з усією стопою працює постійно, і в нього можуть бути різні випадки. І мозолі можуть бути, і тріщинки, і якісь травми, і все інше. Але, можливо, то і не грибок. От як розпізнати, що це точно грибок, не здаючи аналізи, і щоб до вас не бігати кожного дня чи кожного тижня, наприклад, коли є підозра? Ніяк, я вас засмучу, але це вже такі досить складні питання. На око ні лікар, ні подолог не може визначити, є там грибок чи ні. Ми можемо казати про передумови, про зміни шкіри або нігтів, але тільки лабораторне дослідження нам може сказати, що там є насправді. От, наприклад, щодо аналізу крові, да, ми там, наприклад, занедужали, стан якийсь не такий, як завжди, але ми йдемо до лікаря і кажемо симптоми. Вона каже, це може бути один вірус, може бути не вірус, потрібно здавати аналіз. Тобто все одно ми повинні співпрацювати з лікарями і в першу чергу це для нас, для самих така змога не пропустити щось важливе. Звичайно. Ну, для профілактики, от на ваш розсуд, чи потрібно хоча б раз на рік, можливо, здати аналіз, пересвідчитися, що з вашими нігтями, з вашими ніжками все добре? Дивіться, якщо немає ніяких змін, яких раніше не було на нігтях, аналіз здавати не варто. Якщо ж у нас є хоч щось з тих перелічених симптомів, які я вам сказала, звичайно, потрібно здавати аналіз. І взагалі, я вам скажу, за спостереженням наших клієнтів, хто регулярно відвідує подолога або спеціаліста з педикюру, з естетичного, будемо казати, і там немає ніяких змін, все добре. Ну, тобто, не потрібно там щось там переживати або надумувати собі. Просто потрібно за всім, що у нас в організмі відбувається, просто слідкувати і це не буде призводити там до тотальних якихось форм уніхомікозу. З приводу звичайної профілактики, ви вже говорили про те, що потрібно хоча б мити ноги, так? Регулярно. Так, бо, звичайно, це нібито нічого такого складного немає, просто зранку і ввечері потрібно це робити. Це такі звичайні процедури, так? Так. Догляд за собою, за своїм тілом. Що іще профілактичного ви би порадили робити для того, щоб уникнути проблем, будь-яких проблем, пов'язаних зі стопами? Якщо ми будемо казати про зимовий період,
то я би дуже радила, щоб вдома у кожного були такі сушилки для взуття. Вони виглядають як комп'ютерна мишка, вмикаються в розетку. В магазинах їх дуже багато і вартість їх невисока. Тобто після робочого дня прийшли додому, поставили ось ці сушилки, і взуття висихає, і це вже є дуже гарною звичкою, щоб грибок, якщо він там щось приєднався, щоб він просто не жив у тій мікрофлорі. В першу чергу, потім, якщо ми носимо шкарпетки, щоб вони складались мінімум на 70% з бавовни, а інші – це вже домішки, там лайкра, еластан і так далі. Щоб нашим стопам було комфортно і в холодний період знаходитися, навіть якщо гіпергідрозна стопа, щоб було, знову ж таки, комфортно. І, звичайно ж, підбирати взуття за розміром, за довжиною своєї стопи і за шириною своєї стопи. Це основне. А іще дуже просто, так само, як і мити ноги, своєчасно підрізати вільний край. Нігті просто підрізати так, і мити так. ноги. Щоб нічого складного. Щоб вони не були надто довгими, тому що це теж провокує і вросли ніготь, і мозолі, і травмування сусідніх пальчиків. Так, а Оль, ось для тих, хто дуже панікує, ви з самого початку ще говорили про те, що ось ви, наприклад, в басейні, чи ви, наприклад, у спортивному залі, ви десь, можливо, наступили. Якщо ви не маєте спрея, а маєте просто свої власні носки, якими можете ви скористатися, то чи є ймовірність того, що цей грибок ви принесете додому, що він буде у взутті, що він буде на вашому одязі і що він буде передаватися і надалі? Така вирогідність дійсно є, тому що гриби – це дуже такі дуже розумні створіння, не дивлячись на те, що ми їх тільки під мікроскопом можемо в окремих там умовах роздивитися, бачити. Вони достатньо розумні і достатньо стійкі до зовнішнього середовища. Тому дійсно потрібно бути досить уважними. Чому, якщо ви казали вже про спортсменів, можливо, знаєте чи помічали, що вони після тренування в окремий пакетик повинні там свої кросівки, кеди покласти. Це не просто так, це особиста гігієна і краще, звичайно, після тренування просто впрання віддавати свій одяг, своє взуття, щоб не було розповсюдження вдома дійсно. Ось так. А такі зараз настанови ми почули від подологині. Олечка, я вам дуже дякую. Це насправді важливо зараз пам'ятати про себе, про своє здоров'я, адже грибкова інфекція, вона може спровокувати і інші захворювання, і про це теж потрібно пам'ятати. Вона ослаблює нашу імунну систему. І коли ми вчасно будемо звертатися до лікарів, будемо розуміти, що взагалі з нами відбувається, ми будемо здоровішими, наше життя хоч трошки буде кращим. Якщо ми будемо дотримуватись таких простих правил, вчасно мити ноги та підрізати нігті, наше життя буде трошки кращим. А ми зустрінемося за декілька хвилин.